Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі понеділок, 26 серпня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями розпочинається робочий тиждень на Закарпатті. Прибув евакуаційний потяг. Зустрічали українців з Донеччини. Похорон бійця, шана захиснику. 33-я річниця Незалежності, свято нескорених. Молитва за Україну до перемоги з Богом. Всю ніч росіяни атакували нас ударними БПЛА. Близько 4 години 30 хвилин ранку зафіксували зліт 11 бортів Ту-95 МС. Наразі у повітрі залишається кілька десятків БПЛА. Екстрені відключення світла ввели по всій Україні. Графіки не діють. У деяких містах через атаку Російської Федерації є проблеми з водопостачанням. У Луцьку пошкоджено багатоквартирний будинок і об'єкти інфраструктури. Попередньо є прильоти в Рівному та Кропивницькому. Влучання в Харкові по відкритій території без жертв. На Дніпропетровщині, в Луцьку та в Запорізькій області по одному загиблому. Стовп диму над Одесою. Попередньо горить підстанція. ППО працює у більшості областей. Президент Володимир Зеленський заявив, що ранковий удар по Україні був одним із найбільших, коли Російська Федерація застосувала комбіновані атаки. За його словами, по країні запустили більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів, які були націлені на критичну цивільну інфраструктуру. Президент повідомив, що усюди тривають відновлювальні роботи, в деяких регіонах мають відкрити пункти незламності. Терористи знову атакують сусідні Закарпаттям області. В Закарпатській ОВА також повідомили про ракети в напрямку Закарпаття зі сторони Івано-Франківська. Згодом голова ОВА оприлюднив відео, як Закарпатський 650-й окремий зенітно-кулеметний батальйон ЗСУ збиває крилату ракету на межі нашої та Львівської областей. Вона прямувала до нашого регіону. Ракету було знищено в районі Тур'я-Реметівської громади. Дякую, побратими, за професіоналізм та збереження життя. Загроза для Закарпатської області зберігається, написав очільник краю. Згодом екс-речник повітряних сил ЗСУ Ігнат зробив уточнення щодо відео із зенітників. Він поправив Закарпатську ОВА щодо того, що ракету відпрацювали не з кулемета. Її наздогнала ракета системи ППО, а військові просто зреагували на успішне влучення. Евакуаційний потяг з Донеччини на Закарпаття цими вихідними прибув до Мукачева. 51 українця зустрічали представники ОВА краю, волонтери та працівники міжнародних організацій. Надавали першу допомогу, підготували для евакуйованих перекус та забезпечили питною водою. Надалі всіх прибулих доправили до місць компактного проживання. Більше про зустріч у сюжеті. Увага! На перон прибуває потяг, що прямує з Донеччини до Закарпаття. Символічно, у День Незалежності Мукачево зустріло українців, що евакуйовуються з прифронтових територій. Дітками з Покровська приїхала пані Ольга. Каже, збиралася швидко, тому багато речей взяти не вдалося. Зараз все її майно вмістилося у декілька пакетів. У мене таке. Один пакет там із памперси, салфетки, другий там щось тепле, щось таке, поки ще можна, щоб ходити. Саме необхідне, вроді, як брали, просто що. Шестеро дітей, я сьома, а ну із-за цього багато. Страшно. Кожну ніч. Бахает сильно, и дети боятся уже, поэтому уже, то есть, сидели как-то в ожидании, наверное, какого-то чуда, а уже все, некуда. А це багатодітна мама Ангеліна. Разом з трьома дітками покидала рідний Слов'янськ. Чоловік залишився захищати Україну, а жінка привезла дітей у безпечний регіон. Зізнається, через масовані обстріли це був єдиний варіант. Каже, добиралися близько доби. Виїжджали. Але думали, що налагодиться там все, але там тільки все, так знаєте, напряжно. Тільки обставини такі, що дітям треба вчитися, садочок потрібен. І як людина, то кажуть, де краще дітям буде і спокійніше. Я так думаю, що так треба. Там погано, як, дорога дуже тяжко все, а що робити?
треба терпіти. Взяли документи свої, речі я не брала майже, і харчування дитяче, тому що це найважливіше для нас, тому що речі то таке. З потяга зійшов 51 пасажир, серед яких переважно жінки, діти та літні люди. Зустрічають евакуйованих представники Закарпатської ОВА та гуманітарної місії «Пролісок» спільно з працівниками Закарпатського товариства «Червоного Христа» та «НЕКа України». Зустрічаємо евакуйованих наших громадян із Донецька. Це переважно евакуйовані із Покровської громади, також є Слов'янської, з Лиманської і Новоградівської. Це 51 особа, серед них 30 діток і виходить 21 дорослий, це батьки цих діток. Ми їх розселяємо у наші місця тимчасового перебування, які є на Закарпатті. Це Вільхівці, Вільхівська громада, це Великий Бичків і Рахівщина. Допомагають наші міжнародні партнери, це і Червоний Хрест, це гуманітарна місія «Проліска», забезпечують і зустрічі, забезпечують водичкою, перекусом. Гуманітарна місія «Проліска» здійснює повний супровід та забезпечує безпечну евакуацію українців. По Донецькій області курсують наші автобуси, які супроводжують і прозводять довіз людей до евакуаційних потягів, які потім відправляються з Донецької області. За цей місяць гуманітарною місією «Проліска» було таким чином евакуйовано понад 1400 осіб, з яких понад 200 осіб було евакуйовано нашими спеціальним транспортним засобом, який перевозить немобільних, поранених і важкохворих осіб. Ця евакуація проводиться до любої точки України. Для того, аби долучитися до евакуації, населенню потрібно звернутися до адміністрації громади, де вони фактично проживають, або за контактними телефонами гуманітарної місії. Після формування переліку осіб, які хочуть евакуації, ми його отримуємо, ми подаємо евакуаційний транспорт, який вже проводить евакуацію осіб. Здебільшого це до міста Покровськ, звідки виходить евакуаційний потяг. Тих українців, яких вдалося евакуювати, розселять у місця компактного проживання на Берегівщині та Рахівщині. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. У випадку застосування ядерної зброї цивільне населення забезпечать противогазами. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Не працюючи населення противогазами мають забезпечити місцеві адміністрації, акумулювавши засоби захисту для цих цілей у складі місцевих комунальних резервів. Чиновникам засоби захисту нададуть органи влади за рахунок держбюджету. Папа Римський Франциск, коментуючи український закон, який відкриває до заборони Українську православну церкву в Україні, закликав не забороняти жодну християнську церкву, прямо чи опосередковано. У своїй промові він висловив стурбованість ухваленням закону про заборону УПЦ. «Я продовжую з болем стежити за бойовими діями в Україні та Російській Федерації. І думаючи про нещодавно прийняті в Україні закони, боюся за свободу тих, хто молиться. Бо ті, хто істинно моляться, завжди моляться за всіх. Ви не чините зла, бо молитеся», – йдеться в заяві Франциска. Засновника «Телеграм» Павла Дурова заарештували у Франції. За інформацією французьких ЗМІ, засновника та генерального директора сервісу обміну повідомленнями «Телеграм» було заарештовано ввечері суботи 24 серпня у французькому аеропорту Ле-Бурже. Затримання Павла Дурова викликало стурбованість у Генштабі Російської Федерації та у російських спецслужбах. Причина такої стурбованості – використання месенджера для координації роботи російських військових та таємних агентів за кордоном. Правосуддя вважає, що відсутність модерації, співпраці з правоохоронними органами та інструменти, що пропонує Telegram, одноразовий номер, криптовалюта тощо, робить його співучасником незаконного обігу наркотиків, злочинів проти дітей та шахрайства. У повідомленні вказується, що Дуров проведе під арештом наступні 48 годин. Таким чином, термін його арешту збільшиться до 96 годин. Дурову найближчим часом висунуть звинувачення у тероризмі, незаконному обігу наркотиків, співучасті у шахрайстві, відмиванні грошей, отриманні краденого, поширенні дитячого кримінального контенту та багато інших. Івановецьку територіальну громаду сколихнула страшна звістка. На фронті мужньо виконуючи військовий обов'язок героїчно поліг житель села Копенівці Сидорчук Михайло Миколайович. Чоловік загинув 19 серпня 2024 року. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та побратими.
Івановецьку територіальну громаду сколихнула страшна звістка. На фронті, мужно виконуючи військовий обов'язок, героїчно поліг житель села Купинівці Сидорчук Михайло Миколайович. Сидорчук Михайло Миколайович родився на цей світ 14 квітня 1977 року в місті Ватутіне Черкаської області. Прожив повних 47 років. Закінчив Бердичівську школу прапорщиків, де отримав звання штаб-сержанта, з яким він йшов по життю. Після чого продовжив службу в військовій частині міста Мукачево. З 14 по 17 рік брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, куди пішов добровольцем. Після отримання контузії був нагороджений орденом за участь у бойових діях. Близькі, рідні, друзі та всі, хто знали чоловіка, прийшли віддати йому останню шану. Завжди усміхнений та справжній патріот своєї країни. Таким назавжди у пам'яті близьких та рідних залишиться Михайло Сидорчук. У чоловіка залишилася дружина, син та донька. Після агресивного нападу на нашу державу не збіг бути осторонь, і 20 лютого 23 року знову вступає у лавки ЗСУ добровільців. Дає службу на передових напрямках в складі 24-го ОМБР імені короля Данила. 19 серпня 2024 року під час ведення оборонного бою мотопіхотним батальйоном у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області противником було здійснено мінометний обстріл, внаслідок чого Михайло отримав поранення, несумісні з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Пам'ять про його героїчний подвиг заради батьківщини назавжди залишиться в її історії та у пам'яті всього українського народу. Вічна шана кожному, хто віддав за Україну дорожче – власне життя. Почесною відзнакою за бойові заслуги президент України нагородив особовий склад 3-ї окремої штурмової бригади. За героїзм та професійність наших бійців, виявлені під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України. Б'ємося за українську державу, її свободу та незалежність. Честь для кожного з нас, йдеться в повідомленні. Ужгород традиційно почав першим святкувати День Незалежності. Традиційна молитва за Україну вже в 11-те прозвучала на світанку. Цього року захід пройшов на площі Народній, а молилися за мир у нашій державі спільно в різних куточках світу. Молитвою за Україну прокинувся Ужгород. Сотні містян спільно просили Творця про мир в державі. Хай припиниться війна, хай з нашою перемогою, звісно, і щоб наш народ дійсно відчував себе вільним. Бажаю Україні, щоб вона якнайскоріше дійшла до своєї перемоги. І всім людям України, на Україні, і всім воїнам, які борються за нашу незалежність. Хоча я не українка, я, щоб були здорові. Цьогоріч акція, започаткована артистами Закарпатського народного хору, пройшла вже в 11-те. Та вперше об'єднала українців та небайдужих людей з різних куточків світу в онлайн-форматі. Нам надзвичайно приємно, ми започаткували цього року вже таке онлайн-підключення країн світу, і до нас доєдналися країни світу з Америки і Європи. Ми відчуваємо, що Україна має підтримку і солідарність в багатьох країнах світу. Святе слово говорили разом священники різних конфесій. 50 мовами світу молилися «Отче наш» за мир в державі. Give us this day our daily bread. Артисти хору подарували містянам цікаві творчі номери, виконали патріотичні пісні. З вітальним словом звернулися до присутніх і керівники. Дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашим героїням, героїням, сьогодні ми тут спокійно молимося за них, молимося за наших всіх військових, щоб вони мали сили і можливість нас боронити. Знаєте, основне, що крутилося в голові, це справедливий мир, це спокійний світ, це майбутнє наших дітей та внуків.
Ужгородці кажуть, світанкова молитва у День Незалежності – найкраща ідея відзначення свята. І для більшості сімей стала традиційною. 10 років ми тут живемо, і всі роки ми ходили сюди на молитву обов'язково. Це традиція наша. Кожного року ми сюди ходимо. Обов'язково це обов'язок наш. Ця ідея, вона є наша, вона є неповторна, вона є святкова, вона є щось таке, що пресередини добре, з любов'ю до життя, і з любов'ю до України. Містяни щиро вірять, що їх молитви будуть почуті. І вже в найближчий час небо над Україною буде мирне та переможне. Фахівці групи піротехнічних робіт вилучили та знищили 5 артилерійських снарядів калібром 76 мм часів Другої світової війни, на які у річці Малатиса натрапив житель селища Вишково Хуського району. Нагадують про алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Не підходити до знахідки, не чіпати руками та не завдавати жодної механічної дії. Зателефонувати на номер телефону 101 чи 102. Продовжили ужгородці святкувати День Незалежності урочистими заходами. Представники влади, військові, небайдужі закарпатці поклали квіти у підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Жителі вкотре бажали миру та перемоги державі, а загиблих воїнів нашого часу вшанували хвилиною мовчання. У день 33-ї річниці Незалежності України ужгородці зібралися біля пам'ятника Кобзарю. Небайдужі поклали квіти до підніжжя монументу. «24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради України 346 депутатів проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Документ проголошував створення самостійної української держави. Текст акту складався з 93 слів, був набраний на друкарській машинці та вміщався на одному папірці. За 346! Ужгородці кажуть, ухвалення акту проголошення незалежності України подія була визначною. А День Незалежності – важливе свято для держави. Адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. У день свята країні бажають перемоги. Україні побажаємо найскорішої перемоги і миру, щоб всі могли отак збиратися, не про війну говорити, а про, як кажуть, наші досягнення і мирний розвиток України. Міру, добра, любові, перемоги. І на все це Божої помочі і молитви. Для цього ми сьогодні тут зібралися. Слава Україні! Героям слава! Вірять, Україна залишатиметься незалежною, суверенною державою і надалі. А перемога у боротьбі з ворогом вже близько. Працівники закарпатської митниці запобігли спробі незаконного перевезення через кордон 60 електронних плат, які житель Закарпаття намагався ввести в Україну, видаючи їх за особисті речі. 46-річний закарпатець, повертаючись з Угорщини через митний пост Астей на вантажівці, заявив митникам, що везе лише особисті речі і немає товарів, що підлягають декларуванню. Він відмовився заповнювати митну декларацію, що викликало підозру у митників. Інспектори вирішили ретельно перевірити вантажівку. Під час огляду митники виявили на передньому сидінні автомобіля картонну коробку з 60 електронними плитами іноземного виробництва. Перевізник спробував пояснити, що коробку йому передав товариш з-за кордону, не повідомивши про її вміст. Попередня оцінка вказує на те, що вартість однієї такої плати починається від 35 тисяч гривень. Згідно з митними правилами, без декларування можна ввозити товар на суму до 500 євро і вагою до 50 кілограмів. Що значно менше, ніж вартість і кількість виявлених плат. Проти водія складено протокол за порушення митних правил. Товар попередньо оцінений у понад 2 мільйони гривень, вилучено і поміщено на склад митниці. Остаточну вартість визначить експерт. Справу розглядатиме закарпатська митниця, яка прийме рішення щодо порушника та призначить штраф.
Триває подача заяв на отримання мікрогранту, гранту на створення або розвиток власного бізнесу за програмою «Власна справа». У межах проєкту є робота. З початком його дії станом на 21 серпня поточного року позитивні рішення про надання мікрогрантів отримали 253 особи. Грантоотримувачем області вже профінансовано 55 мільйонів гривень. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Вбрали відповідний патріотичний лук і з самого ранку відправилися на фотосесію. Ужгородка Марія Рущак вже 10 років поспіль не пропускає нагоди сфотографуватися на синьо-жовтому тлі. Відвідини волонтерської акції «Фотопатріота» вже стало для неї традицією. Ми щороку в цій компанії, чи трошечки в інакшій, приходимо сюди на «Фотопатріота» і можемо спостерігати, як з року в рік ми стаємо ще кращими і кращими, як ростуть діти, як ми ростемо. Дуже приємно дивитися згадки з торічних чи позаторічних фото. Волонтери Ужгорода постійно вигадують різноманітні цікаві акції для збору коштів. Акція «Фотопатріота» вже одна з небагатьох, що проводять щорічно з нагоди Дня прапора та Незалежності України. Фотографи на локації працюють безкоштовно, змінюючи щогодини. Сергій Денисенко – відомий в Ужгороді фотограф. Один із організаторів акції ще не пропустив жодної патріотичної фотосесії. Проект насправді цікавий, проект не дуже важкий в реалізації, і проект корисний, тому ми дійсно якби розуміємо, що потреби нікуди не зникають. Війна триває, рух підтримки закарпатських військових працює, збирає кошти для різних запитів. І ми, звичайно, що робимо такі акції. І будемо робити, ну, напевно, незважаючи на те, що навіть коли закінчиться війна, завжди знайдеться, куди спрямувати ці благодійні кошти. Юлія Ковальова теж вдома має колекцію фото на синьо-жовтому тлі. Та сьогодні сюди прийшла не в ролі моделі, а фотографа. Для дівчини це перший досвід роботи фотографом на відомій локації. Навіть є фотографія з батьками та сестричкою, коли я була зовсім маленька, ще 10 років тому, коли розпочався проект. Я фотографую вже рік, але ще навчаюся. Коли є можливість, я стараюсь фотографувати людей, природу, все, що мене надихає. Проєкт мені дуже подобається, тому що фотографувати людей, емоції людей і потім бачити ці фотографії. Волонтери постійно осучаснюють полотно для фото. Для любителів сфотографуватися мають відповідні атрибути для фото. Цього року поряд з синьо-жовтим фото розгорнули ще одну цікаву локацію. Зараз у нас буковинський старовинний килим, кролівецький рушник, старовинна прялка, сторічні вишиті сорочки. Очки, спіднички. Люди можуть доторкнутися до нашої історії, відчути, як відчували себе дівчата, які ходили в такому красивому одязі. Бажаючих сфотографуватися вистачає, плата за бажанням. Всі кошти – благодійні пожертви на підтримку Збройних сил України. Щороку на акції збирають кругленьку суму на потреби військових. А у Ужгородці щороку з нетерпінням чекають акції. Ми хочемо допомогти нашим Збройним силам, так, Анечка? Тому ми хочемо задонатити, фотографуємося, щоб наші хлопці чим скоріше поверталися здорові додому з перемогою. Всі учасники акції сподіваються, що зможуть зібрати гідну суму на потреби військових. Вірять, що вже найближчим часом святкуватимуть День світлої перемоги України. Український центр оцінювання якості освіти відмовився від масштабування проєкту в 2025 році на всіх учнів 4-х класів. Як йдеться в повідомленні Українського центру оцінювання якості освіти, у 2025 році запроваджувати таке оцінювання для всіх четвертокласників не є доречним. Натомість важливо продовжити роботу з удосконалення моделі оцінювання. Фахівці Українського центру оцінювання якості освіти опрацьовують результати пілотування ДПА з математики української мови і читання у 4-х класах, яке відбулося в травні цього року, для 2000 учнів з 39 шкіл в різних регіонах. Водночас у 2025 році планується проведення другого етапу пілотування ДПА учнів 4-х класів. Дані, отримані за його підсумками, не позначаються на підсумкових оцінках учнів. Результати ДПА будуть використані для уточнення підходів до оцінювання, розроблення моделі тестування, яка має забезпечити якомога повніше охоплення обов'язкових результатів навчання, визначених новим державним стандартом початкової освіти і чинним освітніми програмами для початкової школи.
Жіноча гандбольна команда «Карпати з Ужгорода» вперше в своїй історії виграла Суперкубок України, перемігши у фіналі львівську «Галичанку». Матч завершився в нічию 34-34. Але в серії після матчевих пенальті закарпатки виявилися сильнішими, здобувши перший національний трофей за останні 6 років. Також ВК «Севлюж» з Виноградова здобув перемогу у фіналі Кубка Закарпаття, обігравши «Медею» з «Оноківців» з рахунком 2-1. Це п'ята перемога «Севлюша» в турнірі за останні 6 років, закріплюючи статус команди як домінуючої сили в регіональному футболі. Символічно у День Незалежності України представники ветеранського простору «Вдома» організували для діток військовослужбовців справжнє свято дитинства. Малеча випікала піцу, танцювала, розважалася та мала можливість морально відпочити. Наостанок майбутнім першокласникам та школярам роздали сертифікати на придбання канцелярії. Більше про атмосферу, що панувала на заході, дивіться у наступному сюжеті. Шинка, томати, печериці та кукурудза і інші інгредієнти до смаку. Все це Софійка додала до своєї піци. Готувала свою першу страву дівчинка для тата, що є захисником України. Кетчуп, сир, м'ясо, кукурудзу і сливки. Узнає свою. І помідори. Я свого тата дуже люблю і буду таку піцу готувати вдома. Понад 30 діток з родин військовослужбовців готували піцу на майстер-класі, що організували представники ветеранського простору «Вдома». За підтримки громадськості, благодійних організацій, планується і проводиться на даний момент майстер-клас для діточок-ветеранів, діючих військовослужбовців з випікання піци. Далі буде відповідне нагородження діточок за участь шляхом вручення сертифікатів на канцелярські вироби. В першу чергу самі ветерани, далі місцева влада надає підтримку, ну і, звичайно, небайдужі спонсори. Долучився до доброї справи і пан Гій. Чоловік з Франції та вже декілька років проживає в Україні. Не залишився байдужим до подій, що відбуваються вже в його другій батьківщині. І каже, навіть у часи війни у дітей повинне бути щасливе та безтурботне дитинство. Звичайно, потрібно, аби діти отримували задоволення і давати їм освіту. Зараз в умовах війни українським дітям надзвичайно важко це дається. Я надзвичайно щасливий, що можу бути дотичним до такого заходу. Я сам нещодавно переїхав до Мукачева та почув, що тут працює ветеранський осередок. В мене є ідея створити франкомовний простір, куди я запрошу усіх цих чудових діток. Залишилися задоволеними від заходу не лише діти, але й батьки. Пані Вікторія – дружина військового і мама двох донечок. Жінка каже, такі ініціативи зараз вкрай необхідні, адже діти потребують морального відпочинку. Відволіктися від цього всього, що в нас робиться в Україні. У нас, звісно, на Закарпатті не так, як на Сході, але ж теж діти відчувають то все, бо і в школах обговорюється, і в новостях, так що я думаю, що чим побільше. Опісля майстер-класу діток та всіх присутніх розважав пес-патрон. Вмись, вниз, вниз, тудись. Від партнерів заходу всім діткам подарували сертифікати на придбання канцелярії до школи. Тому малеча вже готова вирушати здобувати знання. Таким повідомленням завершую випуск новин понеділка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бажаємо вам гарного початку робочого тижня. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!